Американський президент назвав нового очільника Пентагону. Із 1 січня виконувачем обов'язків міністра оборони США стане нинішній перший заступник голови відомства Петрік Шанахан. Про це Дональд Трамп повідомив у своєму твіттері. Шанахан працював у Пентагоні від березня минулого року. Доти він був старшим віце-президентом корпорації «Боїнг». Чинний голова обраного відомства Джеймс Меттіс у четвер оголосив про свою відставку і через розбіжності у поглядах на зовнішню політику з Трампом.